Вітаю, друзі! Ми вже досліджували простори повітряного океану. А як щодо досліджень океану справжнього? Ви тільки подивіться, яка краса! Запрошую вас у цей загадковий світ. А почати пропоную зі слимачків. Сувора наукова мова називає ці неймовірні створіння голозябровими молюсками. За їхню зовнішню подібність до неформального класу земних червоногих молюсків без мушлі, голозяброві отримали широковживану назву «морські слимаки». Ці дивовижні, на перший погляд, такі тендітні і беззахисні істоти, направду, є суворими і невблаганними хижаками. Та ще й майже не мають природних ворогів. Справа в тому, що представники цього ряду тварин харчуються здебільшого губками, асцидіями, гідроїдними поліпами. Вони зберігають токсини зі здобичі у своєму тілі та за умови небезпеки випускають їх назовні у вигляді захисного слизу. Тож ці неймовірні красунчики теплих морів мають щасливу змогу хизуватися яскравими модними луками і не бути при цьому впольованими. Що ми кажемо вам щоразу, а? Отож, світ сповнений цікавинок, і ми маємо що про них розповісти. До нових зустрічей!